На Львівщині поменшало регіоналів. У міській раді саморозпустилась фракція партії регіонів. Колишні білосині запевняють, залишають лави партії виключно із особистих, а не політичних міркувань. Прошу послухати. Я просто не маю часу ходити на збори, на то все і виступати. Я так і написав, в зв'язку з великим творчим навантаженням театру, просив дозволити мені залишити партію. Мені дозволили. Першими порвали партійні посвідчення регіонали Миколаївського району ще на початку місяця, одразу ж після дій влади на Євромайдані. Ми не могли проковтнути одного, коли почали бити наших дітей. Наче останній бастіон провладної політичної сили на Львівщині, фракція регіоналів.